П'ятиповерхівку, де 2 місяці тому впала стеля, затопило зливою. Про що говорив заступник міністра аграрної політики на Кіровоградщині та як змагалися силовики? Як завжди, про цікаве та важливе в наших новинах прямо зараз. Добрий вечір. Зливою залило практично весь під'їзд у Кропивницькому на вулиці Яновського. З діркою в даху досі стоїть п'ятиповерхівка. Там 2 місяці тому на верхньому поверсі рухнула стеля через незаконний ремонт. Власники квартири робили перепланування і знесли капітальні стіни. Від аварії постраждали оселі поверхами нижче. Через падіння бетонних плит в них потріскалися стелі, а майно залило гарячою водою з обірваних мереж опалення. На порятунок мешканців тоді прийшли комунальники і посадовці. Наслідки аварії усунули й пообіцяли відновити дах. Втім, і досі цього не зробили. Чому? З'ясували наші журналісти. Проводка наша наскрізь мокре. Рясний дощ пройшов не лише на вулиці, а й у квартирах мешканців п'ятиповерхівки. Тимчасовий тент, що затуляв дірку в зруйнованому даху, зірвало. Злива пішла по стояку до квартир, залило практично весь під'їзд. Здесь вот так вот воды стояло, ну где-то ну, вот так вот воды прямо здесь стояло. Бежала вода из люстр, выключателей, розеток, всего, все насквозь. Вы видите, еще пол даже мокрый, насквозь проходит вода. Третій місяць мешканці осель цього під'їзду живуть фактично без даху над головою. Навесні на 5-му поверсі під час ремонту у квартирі впала стеля. Власниця оселі робила перепланування і порушила опорні стіни. Тоді наслідки аварії розгрібали комунальники. Пообіцяли зробити і ремонт. Уже третій місяць, нічого не робиться. Дозвонитися я до вчорашнього дня нікуди не могла. Весь цей час Тетяна, як і її сусідка Ольга з 3-го поверху, мешкають у знайомих. Бо жити в своїх квартирах, кажуть, небезпечно. Стелі тут потріскані і підперті опорами. Про те, що їх майно знову залило, дізналися від сусідів. Такого ручейками. Замість даху у квартирі на 5-му поверсі тент. І злив він не витримує. Капітальний ремонт досі не розпочато. Чиновники кажуть, нині тривають тендери. Почнуть роботи приблизно за місяць, і це найшвидший варіант. Адже сплачувати витрати мала б винуватиця аварії. Втім, у жінки коштів на це немає. Були виділені з місцевого бюджету 1 100 000 гривень для відновлювальних робіт. На сьогоднішній день головне управління розробило проєктно-кошторисну документацію. І вже потім ці гроші стягуватимуть через суд із жінки, що провела незаконний ремонт. Прискорити процедуру, кажуть, в міськраді неможливо. Це буде порушенням закону. І посилити захист даху від дощу теж немає як. Вчора, на жаль, конструкція не витримала і сталося те, що сталося. Але вжиті заходи були і підрядна організація до ввечері вже усунула всі недоліки. І по-іншому, там, на жаль, ну, не можна конструкцію якось іншу тимчасово виконати. Тож мешканці готуються знову черпати воду з квартир, адже наступний тиждень синоптики обіцяють дощовий. Марія Староста, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. ДТП за участі 3 вантажівок сталося у Благовіщенському. МАН і 2 «Вольво» зіткнулися на автодорозі Київ-Одеса опівночі. Кабіну однієї з вантажівок повністю розтрощило. Її водія з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Питання аграрного розвитку області з громадами обговорив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Нараду провели в обласній адміністрації. Тут зібралися представники територіальних громад. Кіровоградщина стала першою з областей, де відбулася подібна аграрна нарада. Під час неї Тарас Висоцький наголосив на законодавчих змінах. Зокрема, із 6 липня передавати землі комунальної державної власності можна буде виключно через електронні аукціони. Для того, щоб це було публічно і відкрито, минулого тижня запущена така річ, як національна інфраструктура геопросторових даних. Можете ввести NIGD, GOV.UA. Там є відкрита інформація вся про земельні ресурси, про водні об'єкти, про надра, про ліси. І наразі функція кадастру – адмініструвати цей портал і забезпечити, щоб вся інформація була там в повному розмірі і відкрита.
Змагання з армреслінгу серед силовиків та спеціальних структур пройшли у Кропивницькому. Організували їх на базі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». У ньому взяли участь 8 команд. Це управління поліції, надзвичайних ситуацій, Нацгвардії, служба судової охорони та інші. Хто виграв у боротьбі, бачила Ірина Вернигора. Відкриті пальці мають бути, захват має бути по центру стола. Далі пішла команда «Ready Go», і ми, виходячи від того стилю, яким нам удобніше боротися, завертаємо руку суперника і дотягуємо до валика. Перед початком боротьби для учасників провели інструктаж. Вони змагаються у 5 вагових категоріях. Ну і відповідно, хоча б пару місяців позайматися в тренажерному залі, щоб укріпити верхній плечовий пояс, тобто м'язи рук, сухожилів і зв'язки, щоб не було ніяких травм. Тому що боремося ми в статичному навантаженні, якщо людина не підготовлена, коли вона втримує суперника, може бути травма, тому в обов'язковому порядку потрібно бути підготовленим спортсменом. Олександр Поперечний участь у змаганнях бере не вперше. Армреслінгом займається професійно вже близько 11 років. Учасники в порівнянні з минулим роком з'явилося їх більше, сильніше, хтось займався також більше. Тобто всі по-своєму стараються і виступають, скільки є сил. Тобто на найвищому рівні, можна сказати, пройшли змагання. У своїй ваговій категорії став переможцем. Поперечний Олександр! Змагання «Динаміада» на базі фізкультурно-спортивного товариства проходять протягом року у 12 видах спорту. «Динамо» в себе включає, в основному, це правоохоронці, захисники, тому вони повинні бути крепкі, сильні. Тому сьогодні ми дивимося, які у нас тут і рятівники, які у нас сильні. І наскільки вони спроможні побороти, так сказати, правопорушника в екстремальних ситуаціях. Перемогу здобула команда Національної поліції. Наступні змагання планують провести із настільного тенісу. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Туристичний веб-портал створили в управлінні культури і туризму Кропивницької міської ради. Працює поки у тестовому режимі. На його створення витратили майже 170 тисяч гривень. Також розробили мобільну версію додатку. Інформація на сайті українською та англійською мовами. Відвідувачі зможуть на сайті записатися на екскурсії, почитати інформацію про архітектурні пам'ятки міста та знайти заклади для дозвілля. Вирішили, що це буде основним таким інформаційним каналом, як у всіх сучасних містах, для того, щоб кожен бажаючий зміг відразу знайти інформацію саме в інтернет-ресурсі, тому що це зараз дуже актуально. Наш сайт також спрямований і на туристів, але і на наших мешканців також, тому що ми його робили інтерактивним для того, щоб навіть наші мешканці були більш обізнаніші про наші культурні та туристичні заходи, які відбуватимуться. Сподіваюсь, такий інструмент допоможе в організації вашого дозвілля, тож користуйтеся. А про погоду розкаже наша Марія Тарасенко. Я ж бажаю всім гарних вихідних, проведіть їх активно і з користю. Тепла побільшає, а дощу поменшає. 12 червня суттєвих опадів не передбачається, можливі грози. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 21 до 26 градусів тепла, вночі 11-16 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день температура коливатиметься в межах 23-25 градусів вище нуля, вночі плюс 13-15 градусів. У неділю синоптична ситуація буде схожою. Чудових вихідних, залишайтесь на телеканалі «Вітер».